тоді будь-яка школа, яка розроблена з встановлення пластикові вікна, а на баку ростуть дерева. 250 дітей у селі Сухенка не мають де вчитися. Куди сільська громада тільки не зверталася, але побудувати школу їм ніхто не обіцяє. Сьогодні в державі не виділяють кошти на такі проекти. Тому що робити далі з навчанням дітей – невідомо. Зараз діти навчаються в дві зміни у збудованій ще під час Першої світової війни будівлі. У селі ходять чутки про те, що планується довозити школярів на навчання у сусідні села. Але це не вихід, адже тільки в рік на це держава потратить близько мільйона гривень. Та й дорога у сусідні школи небезпечна, тож цей варіант відкидають. Умови, в яких сьогодні навчаються діти, недопустимі. Місця настільки мало, що навіть класи розташовані на коридорах. Жителі Сосунки вирішили не здаватися і звернутися по допомогу до свого земляка – бізнесмена Володимира Продивуса, котрий є головою наглядової ради товариства «Мостобуд». Володимир Степанович особисто приїхав на збори колишніх односельчан, де вирішувалося питання, що ж робити далі зі школою для дітей. Після довготривалої дискусії, на якій зібралися всі – від адміністрації школи, стурбованих батьків, депутатів місцевого і обласного рівня, до представників управління освіти та управління капітального будівництва. Я вважаю, що розмова у нас залишився хороший. Я рад, что все-таки облрада как бы отреагировала и как бы попросилась все-таки, чтобы власти местные районы были на месте, чтобы каждый понимал ответственность за эту школу, которая начинала строительство и которую нужно будет закончить. Я могу как земляк вот, помочь практически начать и закончить. Після зборів Володимир Продивус домовився разом з представниками громади зустрітися з обласною владою, аби це серйозне питання почати вирішувати якомога швидше. Головне, що у жителів села Сосунка нарешті з'явилася надія, і що багаторічна і марна переписка з владою закінчилася. Оновлена школа в Сосунці буде. Вже за день після спілкування з Володимиром Продивусом у село прибули спеціалісти. Створена робоча група, яка разом з представниками райдержадміністрації оцінює стан об'єкту, визначає черговість і об'єм необхідних робіт.